Вже на цьому тижні до Закарпаття з'їдуться юні футболісти з усієї України та світу. Змагатимуться гравці за першість у міжнародному дитячо-юнацькому турнірі з футболу на честь Андрія Гаваші. На жаль, український футбол, на мою точку зору, знову ж таки, починає свої проблеми з дитячого футболу, чи можна сказати, з юнацького. І тому ми вирішили у цій віковій категорії, саме у 17, у 15, показати не тільки стан українського футболу, а й стан закарпатського футболу. Звичайно, географія, вона не має для нас важливого значення, але для нас має важливе значення – це рівень турніру. Ми не беремо команди, які приймають участь в першій лізі, тільки вищій лізі. Команди з Одеси, Львову, також Австрії, Угорщини та Ізраїлю з особливою наполегливістю відібрали й учасників команд з Ужгорода та Мукачева. Що Закарпаття споконвіку було найфутбольнішим краєм України. Саме на Закарпатті 125 років назад почав вперше проводитися футбольні матчі чи футбольні уроки. У Ужгороді 26 років назад провела збірна України перший матч. Цьогоріч турнір імені Гаваші відзначає імені ювілей, адже проходить вже вп'яте. Організатори обіцяють належний рівень. Ще ні одного разу не було ніяких зауважень ні по проживанню команд, ні по харчуванню, ні по якості полів. І нам приємно чути, що немає ніяких претензій з боку арбітрів, які обслуговують ці матчі. Ну а любителям футболу турнір пройде з 11 по 16 серпня цього року у кількох містах області. Перший тур відбудеться в суботу 11 серпня. Матчі розпочинатимуться о 10:30, вівторок 14 серпня буде вихідним для обох вікових груп. Стикові матчі розпочнуться 15 серпня, ну а фінальні ігри відбудуться вже в середу 16 серпня.